На Закарпатті з травня своє будівництво розпочав деревообробний завод. За прогнозами, це буде найбільше підприємство у сфері деревообробки в Україні. Будує завод компанія BF Термінал, а вартість інвестицій складає близько 8 мільярдів гривень. Земельну ділянку для зведення підприємства в оренду надає Батівська територіальна громада. За словами її очільника, громада контролює процес будівництва. По-перше, для того, щоб контролювати будь-яке будівництво, і не тільки це, є зовсім інші органи в Україні діють, створені, і кожен має діяти в межах своїх повноважень. На те, що стосується дозвільних документів, які вирішуються на рівні громади, ті всі дозвільні документи, безумовно, що є. Розвиток підприємств – пріоритетна галузь регіону. Тому залучення нових інвестицій сприятиме покращенню економічної ситуації у громаді та краї загалом, каже голова громади. Перспективи, позитивні перспективи нам важко переоцінити. Будується виробничо-перевантажений комплекс на території нашої громади в межах населених пунктів Батрадь і Батьово. Передбачається створення до 3000 робочих місць, звісно, поетапно. Надзвичайно великий обсяг реальних інвестицій на сучасне обладнання, яке там планується використовувати при виробництві. Якщо коротко, то так. І будівництво здійснюється за згодою власника землі, тобто Батьківської селищної територіальної громади. Ми проводили необхідні громадські слухання, необхідні процедури, які передбачені діючим Україні законодавством. Сподіваємося, що і інвестор, і громада, і Україна в цілому, щоб такі виробництва, які створюють нові робочі місця, дають перспективи для розвитку не тільки нашого регіону, а в цілому, тому що кінцевий продукт, він експортоорієнтований. Я думаю, що ми всі зацікавлені, щоб цей процес відбувся якнайшвидше. Цей проєкт буде досить масштабним. Його максимальна потужність – 1,1 мільйона кубометрів. Екологи інформують, що для дерево-волокнистих плит, які планують виготовляти на заводі, потрібна деревина в обсягах до 94 тисяч кубометрів щомісяця, або більше 1,1 мільйона кубометрів на рік. Для порівняння, це понад 32 тисячі лісовозів на рік, або десь 88 лісовозів кожного дня, резюмують в Українській природоохоронній групі. Будується досить такий великий деревообробний гігант. В краї, де, в принципі, деревообробка розвинена непогано. Тобто, на сьогодні на території області працює багато деревообробних підприємств, зокрема, навіть дуже маленьких. І сьогодні це таке різноманіття різних виробників, які фактично працюють на місцевій деревині, переважно. Якщо будується такий величезний гігант, який здатен спожити всю деревину, яка заготовляється в області за рік, то, звичайно, що він буде конкурувати з тими меншими, малими, середніми підприємствами, які на сьогодні працюють в області. І це дуже великий ризик. Наразі діє вільний ринок, вільний аукціон, і дуже часто лоти продаються такими частинами, що один лот може формуватися з деревини, заготовленої в різних лісгоспах і навіть в різних областях. Звичайно, що такі лоти, вони мають певне, скажімо, фінансове навантаження. Місцеві мешканці побоюються, що такі обсяги виробництва збільшать і обсяги рубок лісів на території регіону. За словами Дмитра Тараненка, для обробки використовуватиметься найдешевша деревина, зокрема сосна. Та як він запевняє, такого виду дерева на Закарпатті немає. Це виробництво не розраховане на деревину, яка росте, чи буде рости, чи росла на території Закарпатської області. Це виключено, тому що це використовується найдешевша деревина, яка є на Закарпатті. Є ліси, не то що трохи, а зовсім інші. І специфіка регіону зовсім інша.
Екологи ж зазначають, що на території Закарпаття все ж вирощують сосну, але не в таких обсягах, у яких можна її вирубувати. Скоріше за все, за прогнозами, деревину доправлятимуть з Полісся. У нас є локації реліктової сосни в Карпатах, але це не карпатський вид. Ну, тобто в нас соснові ліси не ростуть. Є в нас деякі осередки карпатської сосни, це реліктові такі лісові масиви, вони, як правило, заповідаються. Звісно, що сосна буде вестися з Полісся. Якщо це так, то це трошки знизить напругу на Карпати. Якщо основою виробництва МДФ буде сосна, тоді зрозуміло, що в основному ця сосна буде постачатися із Поліського регіону. Але ми не знаємо насправді. Такі підприємства, вони фактично всеядні. Фахівці розповідають про дві сторони будівництва. За їх словами, з економічної точки зору проєкт вигідний. Проте фактори ризику у майбутньому досить високі. Робота заводу може призвести до збільшення нищівних для гірської місцевості санітарних рубок та створити неконкурентні умови для малих і середніх підприємств. Деревообробки, які вже нині потерпають від браку сировини та нерентабельності логістики. Чи буде збільшуватися розрахункова лісосіка? Це перше питання. І друге, от виробництво МДФ, якраз на цьому буде спеціалізуватися цей лісгосп, він споживає будь-яку деревину. Тобто сюди буде йти і санітарні рубки, і рубки догляду, і так далі, і так далі. Тобто об'ємів деревини буде закуплятися з року в рік, можливо, навіть і дві, і три розрахункові лісосіки. Тобто можна прогнозувати, що об'єми рубок в Карпатах будуть зростати. За інформацією, що поширюють на інтернет-ресурсах, у заводу відсутня експертна оцінка впливу на довкілля. За словами представника Української природоохоронної групи Єгора Гриника, цей висновок складає саме підприємство, а потім відправляє його на затвердження у Міністерство екології. Рішення щодо будівництва приймається вже на основі цієї оцінки. За цей час Міндовкілля ще не надав висновків, але завод активно будується ще з травня. Це значне порушення законодавства. Оскільки до будівельних робіт можна приступати лише після дозволу від міністерства, інформує еколог. Інша проблема, взагалі я вважаю, що це скандал. Будівництво почалося ще до того, як розпочалася процедура оцінки впливу на довкілля. Тобто, я так розумію, що в такому разі будь-які екологічні інституції, які би мали відповідати за оцінку впливу на довкілля, вони просто нівелюються. Саме ж будівництво цього заводу ховають чомусь під сімома замками. Ми намагалися відвідати підприємство та дізнатися, на якому етапі зараз будівництво. Проте на територію потрапити так і не вдалося. Працівники заводу кажуть, що за вказівкою керівництва вхід на майданчик дозволений лише для працівників та підрядників. Немає дозволу, нічого, так що. Чому не можна знімати, бо не треба договоритися з часом. Так, не можна знімати. Наперед треба було договоритися. А чому не можна? Це не вони не запускати, тільки подумати. А якщо дозвонитися неможливо? По-любому зараз не можна, але. А це що, стратегічний об'єкт? Почекайте немножко. Це не стратегічний, це їхні бажання, їхня вказівка. Нам. Щоб ми не пропускали. Це дали команду, щоб дозволу не запускати ніколи. Чи є в майбутньому підприємства всі відповідні дозвільні документи на проведення будівництва, відповідні експертні оцінки та аналіз впливу на довкілля, дізнатися ми не змогли. Зустрітися та поспілкуватися з журналістами очільник підприємства не зміг. Тільки сьогодні приїхав на стройку, у мене стільки роботи зараз тут, мені треба вигрібтися цю ситуацію. Ми можемо на цій неділі. Сподіваємося, що зовсім скоро нам вдасться поспілкуватися з директором підприємства та отримати відповіді на питання, що так турбують громадськість.